7 жовтня відновили реконструкцію шляхопроводу над залізничними коліями у Бердичеві. Нижній шар асфальту сьогодні укладаємо повністю. Завтра укладемо верхній шар і відкриємо рух. Нарешті міст буде повністю функціонувати. Функціонувати мост. Поки в мене питань немає до субпідрядників, до підрядників, які питання є у мене, якісь зауваження, вони все виправляють довольно так з розумінням. Реконструкцію шляхопроводу у Бердичеві розпочали в 2020 році. У 2021-му відремонтували половину дорожнього покриття. Ми вже втомилися чекати цей міст і це все, але дуже рада, що вже нарешті діло тронули з мертвої точки. Слава Богу, що вже закінчить, щоб можна було їздити. Напевно, гроші вкрали, я хочу вам сказати. А тепер ми мучимось. 2 роки просто іздівательства над людьми. Я думаю, що будуть розбиратися по цьому поводу, накажуть людей, посадять на довгі роки. Рух бердичівським шляхопроводом відкриють у неділю 9 жовтня. Повністю реконструкцію мосту планують завершити до кінця цього року. Буде влаштовано захисний шар на тротуарах. Поставимо огородження, перильне огородження доставимо, щоб пропустити рух поверху. І у нас ще понизу ще є чимало робіт. Вони такі мілочні, скажімо, їх дуже вони такі трудойомкі. Бо це треба переставляти і рештування, тут і рух поїздів пропускати, тобто є такі нюанси. На повну реконструкцію бердичівського шляхопроводу передбачалося витратити 30 мільйонів гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.